Да, ну а сьогодні я гуляв по Борщаговці. На Борщаговці, по Борщаговці, твари такі. Я думаю, бачу, що ви зробили своїм цим згрьобаним йобнутим шахідом із домом. Із домом. І за вас три чоловіки в Святошинському районі пострадали. І два чоловіка у Сломенському районі. У Йобки. Я бачу, що ви зробили із дома. Ваш шахіт із дома зробив. Підараси. А також осколки там валяються під домом. Також шахіт було перехвачено в районі. Аеропорта Київ, Жуляни, упав ваш шахіт, обломки шахіда на аеропорт Жуляни. Кончені виродки. Ви ще нам за все заплатите. Україні ще за все заплатите. Підараси. Єбучі.